Суми незабаром можуть отримати нового побратима. Дружні стосунки у нашого міста склалися із прифронтовою Красногорівкою, що на Донеччині. На схід поїхало вже кілька гуманітарних вантажів. У Красногорівці сумськими силами відновили парк, а незабаром там Сумською планують назвати одну з вулиць. Через місяць, я думаю, ми підпишемо меморандум про співпрацю. Міста побратими? Так, міста побратими. Це Конотоп, це Ахтирка, це Суми.